Доброго здоров'я, шановні телеглядачі. З вами спецпроект «Карантин». З задоволенням для вас працює Марина Задерко, Сергій Дойко та Василь Климчук. І для початку, шановні колеги, є така коротенька інформація з приводу. Ми неодноразово це вже обговорювали в нашій студії. Приватні медичні заклади переформатовують свої лікарні і виділяють поверхи, бокси і кімнати для можливого прийому пацієнтів з коронавірусом. Розповів про це заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Також він додав, що у лікарнях України є щонайменше 4 тисячі апаратів штучної вентиляції легень, не враховуючи апарати, які є в операційних відділеннях і приватних клініках. Будь ласка, пряма мова. Близько 400 апаратів для штучної вентиляції легень є у відділеннях інтенсивної терапії інфекційних лікарень. Близько 3,5 тисячі апаратів штучної вентиляції легень є у відділеннях інтенсивної терапії, які в перспективними планами перепрофілювання лікарень в подальшому можуть використовуватись для надання реанімаційної допомоги хворим на коронавірусну хворобу. В той же час ще є значна кількість апаратів для штучної вентиляції легень в операційних, які проводили планові операції, і сьогодні планові операції, проведення планових операцій на період карантину заборонено, тому також ці апарати штучної вентиляції легень можуть бути використані для проведення і надання медичної допомоги хворим з коронавірусною хворобою. На цю секунду ми знаємо про підтверджених 97 випадків, з них активних 93, тому що, на жаль, три людини померло, одна людина вилікувалася. Mm-hmm. І чекаємо, я думаю, завтра на позитив. Чергові я ще додам тоді, бо коронавірус виявили у двох медсестер в Івано-Франківську. Ну завтра ми на 10-ту годину будемо мати свіжі дані. Ну і знову ж таки, до цього ж інформація, в Ірпіні з підозрою на коронавірус шпиталізували, да, вагітну жінку. До речі, вагітні дуже легко переносять коронавірус всіма тенденціями і знаннями, які китайці теж про це говорять, саме вагітні. Давайте про економіку, у нас остання година, жаль, для спілкування є багато речей і поважні люди в нас. За підсумками аукціону, а я просив би якраз Олега Пензена, виконавчого директора економічного дискусійного клубу, приєднати до нас. І пане Олеже, добрий вечір, що ви чуєте. За підсумками аукціону з продажу облігацій внутрішньої державної позики, Міністерство фінансів залучило до державного бюджету 24,8 мільярда гривень в еквіваленті. Сьогодні, я підкреслюю, табличка на екран. На аукціонах ОВДП Міністерство фінансів успішно розмістило номіновані в доларах США і євро ОВДП зі строком покарання 3 місяці і трошки більше року. Середньозважена ставка дохідності за доларовими інструментами складала 3%, за євро 2,22. Йдеться повідомлені облігації в доларах терміном на дії 3 місяці було продано на 801 мільйон доларів. Єврооблігації з терміном 1 рік продали на 75,7 мільйони євро. Пане Олеже, ми так багато сварили облігації внутрішньої державної позики, і їх продовжуємо з новим урядом продавати. Що відбувається? Ні, дивіться, ви ж зараз говорите про те, що ми номінували це в доларах і продали в доларовому еквіваленті. Так. Це не так страшно, і це відповідає нашим запозиченням за кордоном. Значно гірша ситуація, коли ми випускаємо гривні, гривневі облігації, і продаємо їх дорого. Угу. Тоді рано чи пізно ті, хто ті облігації купив, тими гривнями з високою дохідністю виходять на валютний ринок і створюють такий тиск, який ми маємо сьогодні на ринку, що, власне, і спричинило падіння курсу гривні. Так. Тобто, власне, от сьогодні ті, що виходять з тими гривнями на валютний ринок, якраз і є основними причинами того, що гривня так серйозно просаджується. Бо минулий рік ми з вами запозичили аж 4,5 мільярди доларів на зовнішньому ринку. Так що так, в даній ситуації... В даній ситуації, якщо це долар еквівалент, то це непогано. Наскільки можливим є варіант по реструктуризації наших боргів? Це якби перспективно, чи просто поговорити на злобу дня? Ні, ви знаєте, люба реструктуризація, давайте ми назвемо це нормальною мовою, яка спричиняється, скажімо, в усьому фінансовому світі. Люба реструктуризація – це технічний дефолт. Україна до технічного дефолту сьогодні не готова, тому що результати будуть дуже погані. На сьогоднішній момент ми маємо валютні резерви, які повністю дають можливість нам розрахуватися по всіх боргах. Угу. Дефолт зараз категорично неприйнятний, тому що потім ми не вийдемо на жодний валютний ринок, не зможемо рефінансувати свої власні борги, і ми провалимо, по суті справи, то, що називається критичний імпорт. Тому що ми постійно з вами маємо від'ємний стан торгівельного балансу, і нам жодним чином дефолт не проходить. Пане Олеже, Сергій Дойко з вами. Доброго вечора. Скажіть, от, будь ласка,
Ви говорите про 17 мільярдів валютний резерв Національного банку, наскільки я чув, 26 мільярдів. Більше. У нас на сьогодні більше, так? Задля того, щоб підтримати гривню, ну, щоб вона, грубо кажучи, взагалі не впала. Щось я чув, теж більше 2 мільярдів Національний банк запустив, скажімо так, в цей весь обіг. То якщо ми, от ви сказали, да, вистачає для того, щоб розрахуватися, так а що ж скарбниці залишиться? Ні, дивіться, давайте ми не будемо плутати валютні резерви Нацбанку і скарбницю. Це абсолютно різні речі. Скарбниця – це і бюджет, валютні резерви Нацбанку – це валютні резерви. Більше того, то, що ми з вами говоримо про кредити Міжнародного валютного фонду, вони входять виключно в валютні резерви Нацбанку. Так, так. Вони не йдуть до державного бюджету. Тобто Міжнародний валютний фонд в даній ситуації виступає органом, який підтримує валютні, який підтримує валюту України. Коли ми з вами говоримо про наші борги, то треба розуміти, що ми, як правило, з вами з національної державної скарбниці по-інакшому даємо тільки ті кошти, які власне покривають відсотки. А власне тіло боргу ми, як правило, рефінансуємо. Так. Тобто ми беремо в борг і з того боргу віддаємо ті борги, які були раніше. Тобто, по суті справи, та сума, яку ми маємо віддати, вона не лягає на безпосередньо в бюджет. З бюджету ми розраховуємо тільки за відсотки. Пане Олеже, зрозуміло. Чим більше ми запозичуємо, тим легше бюджету. Пане Олеже, це найголовніше. Да, а на часом... момент в боргах всі любі країни. Немає країн, які не мають боргів. Ну, так. Ми багато чули про запоруку стабільності української фінансової системи на макро і мікро рівні через наявність чи відсутність кредиту Міжнародного валютного фонду. Сьогодні ми чуємо про те, що там може бути і 5 мільярдів, може і 10, там Україна ще якісь гроші просить на боротьбу з наслідками коронавірусу. Полання коронавірусу. Да, запорука в результаті прийняття рішення Міжнародним валютним фондом є в четвер в сесійній залі Верховної Ради. От попередній наш колега Ігор Рейтерович якраз і казав, що антиколомойський або цей банківський закон мають приймати. А в мене до вас питання, на чому домовилися, як домовилися, бо президент Зеленський говорив, там юристи повинні попрацювати, Коломойський же ж не хоче, аби просто так його позбавили Віття, можливості. Як, на чому? Віття, власне, що вимагає Міжнародний валютний фонд? Він вимагає не просто не дати можливості повернути раніше націоналізовані банки у власність бувших власників. Міжнародний валютний фонд вимагає фінансових санкцій на ту суму, яку державний бюджет вклав в ті банки, які націоналізував. Ну, так. Оце, власне, найголовніше питання. Бо хочу нагадати, бюджет вклав в Приватбанк 155 мільярдів гривень. Тобто, власне, на таку суму, відповідності до того закону, який, по ідеї, має бути проголосований, можуть бути покласти фінансові санкції на бувших власників цього банку. Оце найбільш важкий момент в переговорах з Міжнародним валютним фондом. Пане Олеже, якщо от всю сукупність взяти і ті всі тези, які щойно від вас пролунали, давайте так простіше для наших глядачів, бо не всі фахівці, не всі настільки глибоко розуміються на ситуації, що далі очікує на гривню, як воно це все буде виглядати, чи буде 35, про що говорять, чи, можливо, буде 30. 36,6. Да, або, можливо, буде, дійсно, 36,6. Прошу, будь ласка. Дивіться, ситуація яка. Значить, якщо буде технічний дефолт, про який ви задавали мені питання трошки раніше, так, тоді, я думаю, гривня може бути і по 40, і по 50. Якщо ми можемо знайти способи для того, щоб вчасно розрахуватися, то в нас єдиний тиск, який сьогодні може бути на валютний ринок, це ті фінансові спекулянти, тобто ми їх називаємо ще портфельними інвесторами, які зайшли минулого року і зараз в зв'язку з коронавірусом і кризою світової економіки тікають з України. Тобто ми маємо розуміти, що там тиск є достатньо обмежений, тобто загальний обсяг того, що вони можуть пред'явити бюджету, пред'явити в Національному банку на валютних торгах, це десь порядку 2,5 максимум мільярдів доларів. Так. І тому я думаю, що Національний банк має сьогодні можливості втримати курс. І я так думаю, що більше ніж 28-28,5 не має бути. Бо в бюджеті на цей рік закладено 27,2. Наскільки песимістично ви дивитеся на перспективи української економіки теж на мікро-макро рівні? Що очікувати простим людям? Карантин, нема роботи. Всі ж, дивіться на магазини, відкладають щодня на тиждень і думають, коли,
коли це все закінчиться? Соціально-економічна ситуація, малий і середній бізнес, те по кому, скажімо так, найбільше це вдарить? Прошу, будь ласка. Дивіться, мені дуже подобається, як сказав Трамп, по-моєму, вчора чи навіть сьогодні. Він сказав наступне, що карантин не може бути страшнішим, ніж сам коронавірус для економіки. Тому нам треба вже починати думати, що робити з бізнесом, як його рятувати. Ми маємо з вами розуміти, що українська промисловість почала падати задовго до початку коронавірусу. І це від нього не залежить. Ми маємо розуміти, що цього року, напевно, сільське господарство не дасть таких доходів, як дала минулого року. Тому що, напевно, дивіться, тепла зима, суха весна, напевно, буде гаряче літо, точно буде вже, аграрники кажуть, мінус 10% доходу аграрного сектору. Драйвером минулого року, то, що, власне, і підтягло український ВВП до 3%, була торгівля і сфера послуг. Цього року карантин, торгівля, напевно, буде мінусувати. Окрім цього, наші співвітчизники, які минулого року прислали 12,5 мільярдів доларів в країну, сьогодні повертаються назад пересиджувати тут коронавірус. Ну, так. Тому я так думаю, що ВВП України однозначно впаде як мінімум на 5%. А люди, дуже прості люди, людям. Робочі місця, безробіття. Так, власне, про що й мова. Тобто, на сьогоднішній момент уряд має створити програму, яким чином виводити Україну, навіть не зважаючи на коронавірус і все останнє. Одного разу, пане Олеже, вже один з урядів, пам'ятаєте, да, говорив про 40% зростання. І ми так розклали на 5... Ні, та я розумію, що ви зараз кажете. Сказочники прийшли. Так, от тут сказочники. Уряд, які там розказували речі, які ніколи не буде. Сьогодні питання стоїть про виживання. Ну, і виживання можливо тільки за рахунок чого? Створити умови для розвитку бізнесу. А що мається на увазі? Дивіться, сьогодні всі банки в Європі, в Америці, Федеральна резервна система знизили ставки рефінансування до нуля. Ну, так, це так. Дає можливість дати кредити комерційні бізнесу, ну як мінімум 1,5, максимум 2%. Сьогодні в нас в Україні ставка рефінансування 10%. Це дає кредити комерційні не менше 15%. Таке ніхто не витримає. Ну, так, тому так. Треба знижувати ставку рефінансування, робити доступними комерційні кредити, допомагати грошами держави, бізнесу через державні закупівлі. Тобто робити, вибачте, будь ласка, економічний націоналізм. Націоналізм, так, зрозуміло. Дякуємо, пан. Пан Олеже, щиро дякуємо вам за те, що були з нами в ефірі. Олег Пензін, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, щойно з нами спілкувався. Якщо можна, сенсаційне повідомлення на цей момент. Народний депутат від партії «Опозиційна платформа за життя» Ілля Кива щойно повідомив про інфікування коронавірусом одного з відомих олігархів, як він написав, за його словами, медики підозрюють COVID-19 у Валерія Хорошковського. За словами пана Ківа, олігарх потрапив до Олександрівської клінічної лікарні Києва. При цьому він відзначив, що у Хорошковського позитивний результат на COVID-19, але його зараз перевіряють. Цитата така, що наша Олександрівська лікарня забита і депутатами чиновниками. Вчора поступив, за моєю інформацією, підтвердився коронавірус. Зараз перевіряють саме в пана Хорошковського. У нього виявили позитивний результат при проходженні тесту. Тобто, а ти знаєш, які закиди були вчора цікаві ну, з приводу Олександрівської лікарні? Да, що, мовляв, легень він вже перебуває. Да, які закиди були вчора щодо Олександрівської лікарні і цих всіх наших можновладців, які звикли лікуватися за кордоном, ну, звикли зараз дітей своїх лікувати. А тепер як вони туди поїдуть? І такі були, ну не те, що закиди, а мовляв, тепер вони, як кажуть, подумають. Наочно да, побачать, що таке лікування і лікарні в Україні, в Києві, і будуть, можливо, паралельно пишуть, що деякі джерела, що вже пана Валерія підключили до апарату штучної вентиляції легенів. Це як справді, бо маючи можливості за кордоном, а зараз закордонні клініки не приймають, більше того, переобладнають все, що можна. До речі, так, у нас і чартери не літають, і рейсові, як кажуть, не літають. Сподіваємося, так, не полетиш туди. Це допоможе збільшити і апаратів штучної вентиляції легень, і ЕКМО, що наразі також дуже потрібно. Ми чекаємо на включення народного депутата Михайла Цимбалюка. Він вже є. Пане Михайло, добрий вечір. Народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайле, добрий вечір. Ми вас бачимо. Вітаю вас, бажаю здоров'я вам,
всім, хто в студії. Хто пане Михайло, ви зразу скажіть, як ви себе почуваєте, ми дуже переживаємо. Дякую, слава Богу, ну, чого і вам бажаю, відчуваю себе нормально. Єдине, що переживаю за всю державу. В четвер ви будете в Києві, якщо буде вирішено про засідання Верховної Ради? Так, я і сьогодні в Києві, я був в комітеті Верховної Ради. Ми працюємо над законопроектами і очікуємо, багато, що все-таки відбудеться. Багато пишуть про те, що лідерів парламентських політичних сил не запрошують до, так мовити, мозкових штурмів, які на сьогоднішній день проводяться в державі, там в Кабміні, в Офісі Президента. Якби паралельні якісь програми ви готуєте, чи ви дивитесь на те, що відбувається, і маєте якісь зауваження, чи, можливо, пропозиції? Ну, Юлія Тимошенко чітко і на Погоджувальній Раді, і в деяких ефірах вчора заявила, що ми готові підтримати владу. Більше того, ми вважаємо, що в цей період має об'єднатися і опозиція, і монобільшість для того, щоб все-таки спільно виробити ті заходи, ті програми, які мають зараз убезпечити всіх нас від тієї біди, яка насувається на нашу державу. Єдине, що справді ви сказали дуже вірно, що не задіюють навіть лідерів опозиції чи фракції опозиційних у Верховній Раді до засідання штабу. І це дуже прикро, тому що багато з них, і така як Юлія Тимошенко, та й Петро Порошенко, мають досвід управлінської діяльності. І Юлія Володимирівна вчора прем'єр-міністру чітко сказала, що ми готуємо і маємо пропозиції, як в цей непростий період має діяти влада. Тим більше Юлія Тимошенко пройшла на посаді. Пане Михайло, для того, щоб зараз, знаєте, воно дуже так, ну, да, ми розуміємо, політика, да, все це ясно. Ви, будь ласка, якщо ваша ласка, конкретні пропозиції, от які конкретні пропозиції, да, на засіданні можна було б розглядати, для того, щоб ситуацію якось вирулити. Прошу, будь ласка. Ну, по-перше, якщо ми кажемо про конкретні пропозиції, так, то ми говорили, що коли громадяни України прибувають в державу, угу, і ми пам'ятаємо перші, коли привезли громадян і розмістили в Новосанжарах, багато було критики, і тодішня міністерка освіти, вірніше, охорони здоров'я була там 2 тижні на карантині, то це був приклад, який рекомендувала Всесвітня організація охорони здоров'я, як діяти з тими громадянами, які повертаються з тих держав, де вже є ця епідемія. І дуже прикро, що влада не дослухалась до наших пропозицій, і всі ті, які прибувають сьогодні з Європи, з інших держав, з тих, де є епідемія, вони просто відправляються з аеропортів, з залізничних вокзалів додому. І елементарно комусь міряють, а комусь не вимірюють температуру тіла. Ми вважаємо, що потрібно всіх цих громадян було чітко після цих вокзалів та направляти в готелі, також в будинки відпочинку, де 2 тижні під наглядом лікарів ці люди повинні проходити курс для того, щоб тільки після того повертатись додому. Таким чином влада могла забезпечити роботу цим закладам, з іншого боку, убезпечити громадянам, які проживають в Україні, щоб вони не заразилися від тих людей, які прибувають, а за різними підрахунками це вже більше 50 тисяч. Ну, так, того, Юлія Тимошенко чітко пропонує ті кроки, які сьогодні має робити влада. Наприклад, не потрібно вводити надзвичайний стан, бо це хибна політика. Ми маємо говорити про те, що сьогодні надзвичайна ситуація, її достатньо для того, щоб органи влади забезпечили роботу критичної інфраструктури, деяких підприємств промисловості, енергетики, для того, щоб нормально могла функціонувати держава, економіка і поступити кошти в бюджет. І сьогодні правоохоронні органи і місцева влада мають достатньо повноважень для того, щоб контролювати проведення карантину на території обслуговування. Пане Михайле, запитання такого характеру. В четвер в Верховній Раді ми бачили минуле позачергове засідання, ну там через одно в масках, хто був, хто не був, хто знімав, якось обнімалися, цілувалися, потім пішов оцей такий в лапках конвеєр з депутатами, які захворіли. Ви особисто там і ваші колеги, ви не боїтеся йти, бо є ж варіант віртуального зібрання? Звичайно, найкращий би був варіант, щоб і це зареєстрований такий законопроект щодо голосування
на відстані через онлайн. Засоби електронного зв'язку. Але для того, щоб це здійснювати, потрібно проголосувати зміни в регламент. І того тільки можна було б голосувати дистанційно. Через те, як на мене, потрібно один раз, як мінімум, зібратись на позачергове засідання. І ми готові до нього. Але, звичайно, апарат Верховної Ради, керівництво, має вжити заходів для того, щоб не тільки показувати приклад, як дотримуватись карантину, а ще й убезпечити себе, щоб Верховна Рада не була виключена з політичного життя як державний орган парламентського. Да, пане Михайло, ще такий момент. От Василь сказав, там обнімалося, цілувалося, а воно, знаєте, і в фігуральному, і в буквальному сенсі слова по-різному було. Ну, ви там вітаєтесь отак за руки. Ви у четвер прийдете на позачергове засідання парламенту у масці, будете з кимось за руки вітати? Чи як ви себе будете поводити? От ви особисто, прошу. Я особисто вже останні два тижні стараюсь за руки не вітати. Так. Є різні методи вітання, як кажуть, дотиком ліктів, дотиком по-японськи. Ніг. Є різні варіанти, а просто по-японськи можна віз. Голови. Да. Дуже важливо, щоб ми все-таки, як депутати Верховної Ради, не тільки показували приклад, але щоб, підкреслюю, дбали про того, щоб про те, щоб не заразити не тільки себе, а членів родин, пане Михайле, помічників, інших колективів. Хто це дуже вас... важливо, і з цим жартувати не можна. Пане Михайле, праворуч і ліворуч від вас, хто сидить у парламенті? У мене праворуч сидить пані Лабунська, ліворуч також колега по фракції з Батьківщини. Пане Михайле, ви досвідчена зараз. Ні, ну куди? Пані Анжеліка, про яку ви згадали. Ну, скільки ти можеш запитань ставити? Ви ж знаєте, звідки вона. Ми ж всі сидимо, якраз... мовчимо. Давай. Я про Житомир і про ту ситуацію, яка в Житомирі. А пані Лабунська, вона представляє Житомирську область. А пан Михайло представляє Львів. Сьогодні у Львові теж запроваджений незвичайний рада. А Київ взагалі номер один зараз. Марина, поставте запитання, будь ласка. Ні, у мене запитань немає. Прошу вас, шановні колеги. Прошу вас. Насправді, пане Михайле, ситуація у Львові, один з таких регіонів дуже ризикованих в плані людей, які повертаються з-за кордону. І наскільки нам відомо, Андрій Садовий якраз запровадив надзвичайну ситуацію в місті. Ну, я дякую Андрію Садовому, тому що це міський голова, який не вперше господарює в місті, і який часто їздить в Європу. І саме завдяки його і діям його команди все-таки ситуація в місті під контролем, і лікарні забезпечені, в тому числі за кошти місцевої громади, тим, чим можна. До речі, вчора пізно вечором прибув літак Національної гвардії, який доставив гуманітарну допомогу, яка прибула з Китаю. І, до речі, не тільки на Львівщину, а й сусіднім областям. Ситуація там контрольована, хоча й вона неспокійна, бо ми знаємо, що більш за різними підрахунками більше 50 тисяч громадян прибули в Україну з європейських держав. Найбільше їх прибуло Львівщина, Тернопільщина, Чернівеччина, Івано-Франківщина. Через те там тривожна ситуація, і зараз влада проводить профілактичні заходи для того, щоб Житомирщині громадяни, які прибули, знаходилися вдома на карантині, а менше бували в людних місцях. Те, що каже Лабунська, наскільки мені відомо, вона зараз перебуває в Києві. Ну, так. І багато наших депутатів, і я в тому числі, працюємо в комітетах, хто дистанційно. Я сьогодні був у Верховній Раді і хочу сказати, що там панує спокій, професійна робота і дотримання карантину. Звичайно, хоча депутатів народних мало в комітетах, більшість працюють дистанційно. Я би хотів так, з одного боку, щоб ми не нагнітали обстановку, а з іншого боку, ми розуміли, що потрібно, влада має працювати. Дякуємо, пане Михайло Цимбалюк, народний депутат України. А ми її не нагнітаємо, ми навпаки працюємо, аби всіх заспокоїти. Абсолютно.
І нагнітати ми не збираємося, просто ми розкриваємо максимальну картину, а потім вже... І боїмося, що часу не вистачить. Так, да, от тут з часом у нас якби проблема. На превеликий жаль, його дійсно і не вистачило, а планували ще обговорити дуже багато. Друзі, від себе хочу додати, дотримуйтесь правил карантинного режиму. Не потрібно випробовувати медичну систему ані України, ані будь-яку іншу. Бережіть себе та своїх близьких і, звичайно, лишайтеся завжди з телеканалом «Київ». Хай щастить, до побачення. Абсолютно.